Україна отримала другий транш макрофінансової допомоги від Євросоюзу на суму 600 мільйонів євро. Це частина пакета допомоги на 3 мільярди євро, які розділили між 10 країнами. Так, Євросоюз прагне допомогти відновити економіку країн після пандемії коронавірусу. Перша частина коштів надійшла торік в грудні. Отримання грошей підтвердив президент Володимир Зеленський. Він подякував голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та віце-президентові Валдісу Домбровскісу, на що Домбровскіс заявив, що Україна доклала суттєвих зусиль задля виконання умов отримання макрофінансової допомоги, а також досягла задовільного прогресу у співпраці з Міжнародним валютним фондом. Прем'єр України Денис Шмигаль розповів, що кошти спрямують на фінансування в найбільш постраждалі галузі, щоб зменшити негативні наслідки пандемії на економіку.